переживайте, не переживайте. Ми хочемо за громаду. Пане президент, можемо селянську. Будь ласка, тут нема нічого, поліція провірила. Поліція провірила мого листа. Ну, будь ласка. Пане президент, вас люди чекають. Пане президент, пане президент, плакати, плакати є. Хлопці, та пустіть до президента, ми вітаємо вас. Вислухайте нас. Послухайте. Пане президент, поговоріть з нами, будь ласка. Я не знаю, чого вас не приймаю. Ми там представляємо голову обласної адміністрації, будемо діяти. Добре, ми зійдемо. Дякую. Чекаємо. Хлопці, не обіжайтеся, бо ми дуже. Добре, дякую, вибачте. Василь Васильович, який ви красивий, я вам казала. Улыбается. И машем, да? Да, улыбается. Стоим там, да. Доброго дня, шановні журналісти. Я, правда, не хотів спиною до людей, до яких я, до речі, приїхав, з усією повагою до журналістів. Якщо можна вас, шановні журналісти, запросити, я не можу спиною розмовляти з шахтарями, бо я до них приїхав. Якщо можете, шановні журналісти, станьте сюди, будь ласка, ми почекаємо за тобою. Ти не закривай, будь ласка, я вже приїхав. Преса, відходимо на 5 метрів далі. Так, приїхав з нашою командою, приїхали і з усіма, і з міністром, і з віце-прем'єром, і з офісом, і з головою офісу президента. З усіма приїхав до... Нема звуку. Подивіться, що відбувається. Є три причини. Хочу зрозуміти, які у вас проблеми. Перше. Друге, хочемо вирішити всі ці проблеми, обговорити з вами, як це вирішити, в який термін. І третє питання хочу вам представити, тому що саме тут ми щодня не можемо бути в вашому регіоні і вирішувати ваше питання. Тому вирішую питання від нас, голова обласної державної адміністрації, який може разом з правоохоронцями вирішувати всі питання, складнощі, всі, які є у вас на шахті, в цілому регіоні. З сім'ями, ми розуміємо, багато питань, багато проблем. Готові про це говорити. І тому таку людину хочу представити нового голову обласної державної адміністрації. Та хай зайде журналіст. Ну, будь ласка, зайдіть. Хлопці, ну дайте їм зайти.
Ну ось з цієї сторони журналістів. Ви йдіть. Проходь, от сюди. Обережно. Так, тому, якщо можна, найлегше питання, про яке я сказав, це представка було голосування. Тихо. Так, хочу вам поставити, чому саме ця людина. У нас всі області непрості. У нас є ваша людина, львів'янин, Максим Козицький. Він закінчив багато різних вузів. І медичний університет Львівський закінчив, і Києво-Могилянка закінчив, і університет імені Франка закінчив. Тобто людина досвідчена, фахова, шукали сильного менеджера, 20 років професіональна людина, 20 років досвіду і менеджерського. Тому прийшов з самого початку до вищого рівня. Ось він тут знаходиться. Я хотів би, по-перше, його привітати. Максим, вітаю. Дуже дякую. Це мій наказ. Він нападає. Юра. Так, якщо ти хочеш, будь ласка, щось сказати, чи ми будемо з людьми говорити. Ну, давай, я почну, так, Максим, якщо можна. Перша історія, значить, наскільки мені, наскільки нам всім відомо. Ну, по-перше, ще раз, координувати всі проблемні питання, будемо з ним казатися. Зараз у нього долучиться наш новий віце-прем'єр-міністр, який працює саме з регіональною політикою. Він теж приїхав, був наш голова обласної адміністрації Івано-Франківщини, показав свій високий, дійсно високий рівень за півроку праці, менше півроку. Максим Шмигаль, ось він тут знаходиться. А? Денис, вибач, Денис, поруваю вас. Так, Максим, так, Денис, Денис Шмигаль. Тому він тут теж буде координувати всі питання з вами, питання Львівщини, проблемні питання буде координуватися з нашим головою обласної адміністрації. Далі, тут знаходиться зам офіса, зам голови, от, що? Зам голови офіса, всі питання, голови Сергій Трофімов, теж готовий відповідати на всі питання. Голова офісу Богдан, є Андрій, є міністр енергетики. Ну, пане Оржен, от, бачимо, будь ласка, готові до будь-якого вирішення будь-якого питання. Навіть ми знаємо, що питання складне з приводу фінансування. Ладно, будь ласка. У вас є опції. Ці шахти є серйозна заборгованість. Тому приїхала Маркарова Оксана, міністр фінансів, щоб ви, якщо потрібно, якщо будуть питання, щоб всі фахово вам відповіли. Ми знаємо, що заборгованість на сьогодні перед шахтарями 22 мільйони гривень цієї шахти. А? Цієї шахти, ми ж тут знаходимося. Львіввугілля. Це Львіввугілля, Володимир Олександрович. Ми розуміємо, що 175 мільйонів у нас заборгованість. Ми будемо її закривати. Перше, що я хочу, щоб ми почали заборгованості цієї шахти, якщо можна, то, будь ласка, всю розкладку нам дайте по заборгованості і по термінам закриття цих боргів. До кінця цього місяця, до кінця лютого, ми повинні закрити ці 22 мільйони точно на цій шахті. Також, будь ласка, зараз скажіть, які можуть бути цифри закриття заборгованості по іншим шахтам. Якщо можна, не чекати до кінця місяця, ми розберемось з усіма боргами, напишемо план, як ми можемо це закрити. Якщо можна, не чекати до кінця місяця і на ближчі дні дати хоч якісь гроші. Це бумага. Давай. Я вас дуже прошу, щоб ви 25 грудня будете в Києві брати все в Україні.
23.00. Та ну вже не підходь, ну блядь. Я, перше, я буду. Я 25 лютого. На раді Шахтарі. Я буду. Можемо прийти з концепцією. Перше, я хочу вас всіх, всіх, цілому Шахтарів заспокоїти. Чому? Ми вас, ну, я ж перш за все людина, а потім вже президент, як і ви. Так, ми поважаємо вашу професію. Ми знаємо, що вона недооцінена в країні. Багато років, ми все розуміємо. Розуміємо, є складнощі, є заборгованість. Вся країна заборгує. По-друге, всі ці чутки, що завтра закриється шахта, виганять шахтарів. Ми ж розуміємо, що таке в Україні, у нас є в цілому проблема. У нас більше 50 шахт. У нас 67 тисяч людей працює, при цьому ти розумієш, що таке 67 тисяч людей, це 200 тисяч в цілому. Це ж сім'ї, там багато людей. Ми розуміємо, ніхто нікого не викидує. Ви повинні розуміти, ми нормальні, нормальна влада, ми нормальні люди. Це друге. Третє. Коли ми говоримо про те, що є шахта, 37 зіків, це ж державна шахта. Ми перш за все повинні відбуватися саме державними шахтами, державними шахтарями. Тому, якщо є плани уряду, і якщо дійсно є проблемні шахти, проблеми – це не значить, що не віддадуть гроші. Якщо у уряду є трансформація вугільної промисловості в цілому, який є план, тобто спочатку буде план, потім будемо обговорювати її з суспільством, потім будемо говорити з шахтарями. І якщо будеш, будемо говорити, яку шахту треба модернізувати, яка шахта, на жаль, вже не модернізується, тоді що? Тоді потрібно знайти людям роботу. Іншу роботу держава повинна надати, де заробітна плата, така чи краще. Така чи краще, не менше. Ми все це розуміємо. Ми чекаємо від вас, як тата хвати. Готові. Поставити крапку. 25-го я почув, ми повинні бути з нашим планом. Так. Ми можемо зробити так, що до 25 лютого ми повинні надати людям гроші. Але якщо ми до 25 лютого не можемо погасити заборгованість, частково погасимо, до 25 лютого ми повинні прийти до вас і чесно сказати, що повністю заборгованість буде такими траншами, так погашено. Це ми вам ми зробимо. Так. Так, пам'ятаю. Дуже багато вугілля дійсно у них на складах, може міністр вам розказати, ніхто нічого не купує. Це чутки. Просто вугілля має вугілля, воно складається. Наша задача, якщо ми... Тільки на вас не діють. Хай люди побачать міністра. Дайте міністра. Не бачили? Ось. Ви нас запрошуєте, ми будемо вам. Ну як? Я зустрічався. Хай він вже скаже. Ні, давайте відверто. Ми разів 4 зустрічалися з профспілками. Ми у грудні провели безпосередню роботу по кожній шахті. Це мій заступник привіз і проаналізував по кожній шахті показники. Давайте відверто. Дуже поважаючи важку працю шахтарів, кажу, як вони є. У нас основний споживач вугілля, електроенергетика.
електроенергетика. У нас зараз зниження споживання щоденно, мені диспетчер каже, наскільки знижилося споживання в Україні електричної енергії. 7-10% щоденно у нас зменшилося споживання. Все ж таки ми дійсно розвиваємо відновлену енергетику, екологічний аспект, вона дасть десь 10-12% у балансі у цьому році. Нам нужен план. Ми вже шукаємо можливість. Я. Вираз. Це не підходить. Так, і воно ще є. Справа того, що я вам кажу, дивіться, ми виходимо з опалювального рівня з 3 мільйонами вугілля на складах. Юля. Воно не спрацьовано в період, коли зараз опалюється максимальна єдина вантажена система. 3 мільйони тонн у нас залишається на складах. Це є пожежа небезпечна. І це реально ми авансом відпрацьовуємо і справді оплачуємо за вугілля, проте ми його не спрацьовуємо на станції. Це те, що є зараз. І що, отримаємо? Так. Електроенергію за кордону, ви знаєте позицію міністра, є лист, де ми просимо заблокувати імпорт електричної енергії з російської. Є чітка позиція міністерства по цьому питанню. Є новий баланс, він готується зараз. Є у нас системний оператор «Укренерго», він має подати, була вона рада 20 числа січня, він найближчим часом подасть баланс, якому буде до мінімуму зведена можливість лише в рамках операційної безпеки імпорт електричної енергії з Росії та Білорусі. Ми максимально завантажуємо зараз наших власних виробників. Вона так точно буде. Справа в тому, що але ми маємо і те, що зараз відбувається, ми працюємо над комплексною програмою, щоб запропонувати людям якусь альтернативну, можливу місця роботи. Там, де буде 100% оплата праці, там, де буде нова можливість розвитку, там, де дійсно можна знайти нове життя. Тому що, давайте відверто, це є загальний світовий тренд, але ми дуже обережно, лише після вирішення всіх соціальних питань, тільки після плану. Я не знаю мер, до мера ми ніяк не відносимось. Ми не знайомі. І, до речі, можемо познайомитися. Немає проблем. Дивіться, мам, коли кажемо ми план, дивіться, я не знаю, скільки треба часу для дійсно повного плану, да? Реінтеграції того чи іншого регіону. Але ми з вами повинні розуміти, коли ми кажемо про робочі місця, у вас тут є нормальна лікарня? Немає. Ну, нічого немає. Так, ви розумієте? Тому уряд. Володимир Олександрович, питання можна, будь ласка? Можна. Дивіться, ми шахтарі сильна нація, так? Але ми приходимо на роботу, спускаємося в забой, так? Йдемо, виконуємо свій наряд, який нам дає начальник, виконуємо. Потім приходить певний період часу, і ми почуваємо себе жебраками. Тому що ми виїжджаємо, їдемо перекривати дороги, блокувати обладміністрацію, щоб нам віддали наші тяжко зароблені гроші. Ну, до вас велика просьба, допомогти. Допомогти, будь ласка, щоб в нас такого більше не повторювалося. Це крик душі просто. Ми шкодимо другим людям, але ми нічого не можемо з цим зробити. Бо ми не маємо за що кормити сім'ї, годувати дітей. Володимир Олександрович, просьба до вас. Допомогти нам з вирішенням цього питання. Закривати шахти. І не закривайте, будь ласка, шахти. У нас в об'єднанні працює 8 тисяч чоловік приблизно. Плюс сім'ї, діти, то буде велика кількість людей, розумієте? До вас велика просьба і на вас велика надія. Хлопці, я зрозумів. Ми повинні вам віддати кошти, не просто віддати гроші, ви їх заробили. Ми зараз зробимо, буде план. Всі гроші вам віддадуть. Я вам це пообіцяв. Ми це обов'язково зробимо.
Дай Бог, Володимир Олександрович. До нового року! Володимир Олександрович, будь ласка, вибачаюся, Володимир Олександрович. До нового року ви так само говорили, до нового року і нічого. Ми Новий рік, Різдво, ми святкували без грошей. У нас була заборгованість до 3 місяців. На Новий рік і Різдво, Володимир Олександрович. Без грошей ми провели цей рік. Мікрофон, будь ласка, трошки ближче, ми нічого не чуємо. Я кажу, що ми більше 1 мільярда в новому року закривали заборгованість по шахтам, а потім у вівторок, цей вівторок, ми також зробили вже перший транш бюджету для покриття зелених тепла, але знов-таки будемо до кінця лютого ще 320 мільйонів маємо випустити на покриття на всіх шахтах. Така сама ситуація фактично на всіх сіль є збитковими шахтами державними. Знову-таки, ми покриваємо, у нас є план, як покривати. Є питання збалансування бюджету для того, щоб тут зробити ці транші з бюджету. Ну, але ми весь час знаходимося в режимі онлайн, щоб вас забирали відповідну товарну продукцію вугілля. Працюємо весь час і з Центренерго, для того, це основний ринок збуту. І вас весь час, деякі моменти авансово проплачуємо. Вони по 5, по 10 мільйонів щодень нам вам виплачують. Вони також заробляють, вони продають електричну енергію і одразу сплачують вам за товарну продукцію. Я не можу. Так я ж слухаю зараз. Я там можу вийти. Про екс-зроблено і селище гірник би проїжджав. А що треба потрібно від мене? Добудувати школу, фінанси. Проект є, все є. Тут. Діти не мають де навчатися. Ви би бачили. Шоста школа, Червоноградська шоста школа. Одна школа в селищі. Діти шахтарів навчаються в цій школі. 63-го року школа. 58. А, 58-й відкрив. Розумієте? Там майстерні, там жахлива. А скільки учнів? 427 на даний час. Добудуємо. Зараз прилечу, поговоримо з міністром освіти. Як ми сподіваємося? Шоста школа. Так. Добрий день. Я теж слушаю. Куди? Вони наживаються, а шахтарем не платять. Візьміть, а вам чому так?
чому так є? Мені наживається на шахтарях, а шахтар голодний проти шахти. Скажіть, моя дитина загинула на шахті, працює через такі копійки, і то не отримували. Так може бути, щоб нині в європейській державі шахтар ходив голодний, як собрати. Розумієте? Я розумію. А ну, щоб шахтарник ходив з притягнутою, щоб він дитині міг дати на ту цукерку. Ну, і ти ж повинні зрозуміти. Я розумію. Почекайте. Це ж роками відбувалося з вугільною промисловістю. Ніхто шахтарями не займався. Так. Ми не можемо просто за півроку це підняти. Просто так. У нас в кожній галузі відбувається кошмар. В кожній галузі. З медиками також, з вчителями теж саме. Просто складна ситуація. Ми... Шановні журналісти, шановні журналісти, дайте людям зайти. Да, Молодець. Ви паралельно говорите, нічого не чуєте. Ситуація, яка вийшла. Говоріть, будь ласка. Я вже відробив 15 років, і я хочу далі працювати в своєму регіоні. У мене батьки, у мене жінка, у мене дітей. Дуже гарно говорять, що будемо розглядати. Тим не 5 дій. Модернізація, шість. Таке держава потребує вугілля. Ми не просимо щось неймовірного. Більше все закладалося по статті модернізації. Хай би воно було, ми не просимо чогось чужого. У нас виходить парадокс, що ми гроші заробили, гроші нам в основному і дають, тільки коли починаються якісь масові протести. Ви приїжджаєте, нам дають гроші. Ми перекриваємо дороги, нам дають гроші. У нас немає бачення майбутнього якогось твердого, що ми не відчуваємо твердої почв під ногами. Виходить, що ми тільки підняли крик, що реально. Я приїхав не через те, що ви підняли крик. Я навіть не знаю. Ну, я просто знаю, що є проблема, але просто у нас постійно виходить проблема, і вона вирішується тільки тоді, практично, як доходить до найвищого рівня. Да. Зробити толкову модернізацію, ставити такі шахти, які потрібні, навчити людей. Але якщо закривати шахти, то якесь робити майбутнє для людей. Альтернатива повинна. Програма ваша яка? Ми верталися в Україну, а в нас виходить навпаки парадокс, що прокормити сім'ю, нам потрібно виїжджати за кордон, щоб ми могли реально її прокормити. Бо наш регіон, наповнюючи села, на все тримається практично на шахтарському регіоні. І якщо не буде певного конкретного плану, конкретної якоїсь роботи, в нас просто немає ніякого майбутнього. І будуть як просто якісь слова. Я дуже хочу вірити, що буде майбутнє. Я сам працюю на цій шахті, коли я прийшов, і я хотів би працювати до останнього. Не далі на цей час. І все. Воно було дійсно, було так, як має. То відробивши 15 років, я хотів робити більше так. Я б хотів, щоб мої діти прийшли. Я є шахтар в 4-му поколінні. Я би хотів, щоб я гордився тим, що воно є і щоб воно так надалі. Дякую. Ти лучший. Так само залежить від трудового кодексу. Не було такого. Прийде 3 місяці, 4, прийметься трудовий кодекс, і ці люди будуть звільнені через 3 чи 4 дня. І не треба нікого тоді, не в свою, тоді чого. І третє, і друге питання, на рахунок податків ЄСВ. Тут більше половина людей, в принципі, вже ідея, хто пенсійного віку, хто, майбутньому хоче піти на пенсію. У нас заборгованість близько 2 років по сплаті ЄСВ. Тут ті люди не винуваті в цьому. Ми перед тим піднімали це питання перед губернатором, сказали, що це буде перше питання партії «Слуга народу». Вже пройшло півроку, здається, море законів прийнялися, але за людей ніхто не думає. Дехто вийшов на пенсію 50 років, чекає тепер 2 роки, поки шахти прийшли сплати податки. Дуже багато людей отримують лікарня не по мінімальній зарплаті, не через свою вину, а через те, що наше законодавство не є досконале. Ну і трудовий кодекс, як сплата ЄСВ. Дивіться, ну давайте, пане. Сергій Шахтарі, я доповню зараз і відповім на питання про майбутнє. Дуже добре питання ви задали, дуже правильно ваш колега задав, хто не чув. Питання було про майбутнє. Шахт, які є рентабельними, шахт, які є нерентабельними. Династії шахтарських, які от люди, ви ж тут всі працюєте третє, четверте покоління, і дітей своїх так само ви налаштовуєте на роботу на цих підприємствах. Вперше за історію України ми зараз спільно зі Світовим банком, спільно з Конфедерацією шахтарських профспілок Європи, ми починаємо роботу над програмою якраз трансформації вугільних регіонів.
Така програма, по крайній мірі, дорожня карта, буде представлена на зустрічі 25 числа, про яку ми сьогодні вже говорили тут, і президент почув. А далі ми будемо працювати над тим, щоб показати вам майбутнє, наше спільне, де будуть шахти, ті, які мають майбутнє, там, на якісь 10-15, не знаю, до 30 років в Європі кажуть, що вугільне виробництво має перспективи. Значить, ми його теж маємо побачити і вам показати. Ми над цим працюємо, це буде представлено. Ми беремо найкращий світовий досвід, найкращих світових експертів для того, щоб показати майбутнє вашим дітям, вам, для того, щоб розуміти, де і як ви проведете свою пенсію і що буде з регіоном. Саме головне, тут сьогодні звучало питання, що не хочуть інвестори приходити в шахтарські регіони, а в Європі приходять, тому що створює державу умови. І ми ці умови будемо пропрацьовувати і створювати. Це не питання того, що ми завтра зможемо дати ці відповіді. Але, по крайній мірі, ми точно знаємо про проблеми. Ми за них, за ці проблеми несемо відповідальність. І готові разом з вами робити крок за кроком, торувати цей шлях у майбутнє для шахтарських регіонів, для всіх шахтарських регіонів. Ми зараз не говоримо про одну шахту, куди приїхав президент. Ми ведемо мову про шахтарські регіони в Україні. 8 областей мають. Я надіюсь, що це побачили. Ви це точно побачите. І більше того, ви приймете в цьому участь. Більше того, активну участь. А виходить, що ми постійно активну участь приймаємо чітко на роботі, а потім після роботи ми мусимо приймати активну участь, отримати свою зарплату. Ну, ну ви нас теж повинні зрозуміти. Ми дійсно хочемо це зробити і ми це зробимо. Нам потрібна ваша підтримка, тому що якщо просто ви кажете, давайте завтра, щоб було все зрозуміло, ну ми не можемо вам брехати. Ми ж хочемо прийти і сказати, є план, гроші віддамо, нам вони не потрібні. Ми розуміємо, що держава вам повинна сплатити ці гроші. Да, не можемо бачити знову. Можна, да. Загальне питання сьогоднішній день, так? Це є про те, що шахти не оплачували електроенергію і хочуть відключити. Ми отримали попередження про те, що 10 лютого державне підприємство «Львіввугілля» всі шахти будуть відключені від електроенергії. Це питання не вчорашнє, не сьогоднішнє, давно вийшло. Дивіться, давайте чесно. Я вам передати. Давайте чесно. В літаку з міністром це говорив. Я знаю. Попереджаю. Знаю. Ми, незважаючи на те, що шахта не платить за електроенергію, ми говорили з міністром, що ніхто у вас не буде. Більш того, ви отримали 10 мільйонів від Центренерго вчора, сьогодні отримали, тобто зараз по АТП «Львіввугіллю» будемо середній розподіл перекриватися. Ми, ну, тобто ми намагаємося збалансувати ситуацію, така сама ситуація практично на всіх державних шахтах, але весь час, як тільки щось може спрацюватися, «Львіввугілля», ми одразу віддаємо це як пріоритет. Це кожен день пріоритет. Але важливо, що почути. Ми виходимо з опалювального сезону, 3 мільйона тонн на складах. Ціна питання 57 мільйонів. Великі кошти для детальних. А ті питання, що я задавав, на рахунок Трудового кодексу і на рахунок ЄСВ. Ті питання на рівні зарплати. Вся країна по ЄСВ, ця країна мучиться, тому що державні всі підприємства зарплату треба подати до 25-го. І одне державне підприємство не сплачує своїх податків. Додатково стає крайні страти, і ми маємо зупинитися 2 роки. Як це в майбутньому? Ми далі будемо сидіти в боргах. Це дуже серйозна проблема, просто вона якось цілий час замочується. І трудовий кодекс, як бачить міністерство і в майбутньому. Дивіться, по трудовому кодексу зараз іде реформа, і це питання відноситься до єдинішого міністерства. Про те ми маємо казати і так. Ми маємо і соціально захистити робітника, але трудовий кодекс найбільше йде про те, щоб ми дійсно правильно офіційно наймали людей. І щоб вони були захищені. У нас не було ФОПи, які, ну це не те питання до шахтарів, це питання трошки іншого процесу. По ЄСВ є відповідний постійний аналіз і баланс. Це питання є у нас новий міністр. Це питання бюджету. Дуже дякую, колеги. По ЄСВ ми про цю проблему знаємо. Ця проблема, на жаль, не тільки є в
шахтарів, а й деяких інших підприємств. Працюємо зараз з Міністерством соціальної політики, спеціальним фондом для того, щоб її вирішити. Десь старі борги, це ми з міністром також обговорювали, накопичені дуже давно, це не стосується ЄСВ. Ми працюємо над тим, щоб ті борги, які дуже старі, не тягнути їх далі, можливо, навіть якоюсь мірою вони будуть списані. Те, що стосується ЄСВ особливо, те, що стосується нарахування правильного пенсії, це також питання зараз активно опрацьовується для того, щоб воно не впливало в першу чергу на правильне нарахування пенсії. Тому воно відомо, Міністерство соціальної політики з пенсійним фондом займається, ми з Мінфіном теж проконтролюємо. Обов'язково. Я думаю, що ми поінформуємо навіть раніше, як ми пропочемо порядку. А погодинна оплата праці буде, наприклад, як за кордоном, щоб тарифікувати правильно? Що скажете на це? Дуже складно зараз відповісти, чесно кажучи. Скажіть питання, що можуть трудовий, так його не вводити. Нічого не велич. Але ще є такі перспективи, є кодекс. Дивіться, давайте не казати про перспективи. Перспектива завтра буде суд, ми ж не знаємо з вами. В комітеті навіть ніхто не розглядає Верховній Раді це питання. Так, можна. Я вибачаюся. Ви самі собі суперечите. Ви кажете, що треба, щоб відкривалися якісь підприємства, щоб тут був якийсь інвестор, щоб приїхали якісь європейці, американці, щось побудували, і ви б там працювали і заробляли б нормальні гроші. Було б нормально. Так вони не хочуть приїжджати в нашу країну з таким трудовим кодексом. Це радянський кодекс, який так регулює відносини, що американці і європейці не хочуть офіційно наймати наших людей. Вони привикли до трудового контракту, де власник і робітник домовляються про правила і підписуються трудовий контракт. І так в цьому світі. Якщо в інших соціалістичних країнах радянського табору є трудовий кодекс. Все. Ви так виберіть для себе. Ви хочете капіталістичну Європу, капіталістичну Америку чи назад Радянський Союз? Так, там сильні профспілки, там сильні профспілки. Ну, трудових кодексів в тому вигляді, які про які ви говорите, так? Ви ж питали за кодекс, ми ж говоримо про кодекс, не про профспілки. Профспілки в Америці, так, сильні, і в Європі вони сильні, але там теж є. Профспілки не можуть вбивати само підприємство. Це є домовленість, це якісь певні, ну, все одно має бути собівартість, все одно підприємство має заробляти. От коли у нас буде нормальна економічна умова, тоді тут будуть відкриватися підприємства. Ми зараз реформуємо якраз умови праці інвестора в країні для того, щоб ці підприємства тут могли відкриватися. Тут хороша, кваліфікована робоча сила. Це ж не китайці, це ж не якась Азія. Це нормальні, освічені люди. Ну, для цього тут треба сформувати це законодавство і ці інститути влади, які будуть влаштовувати її насправді. В старому трудовому кодексі працівник захищений, дуже захищений. В старому трудовому кодексі він дуже захищений. Так класно, а чого ж вони не приїжджають сюди з таким класним трудовим захищенням? Ви знаєте, смішно, це буде поштовхнути для роботодавця, а для найманий працівник. А чого ви вирішили, що внесете цю зміну, щоб вас не захищати? Чого? Звідки? Ми читали? Що? Тому, дивіться, у нас така ситуація, що ми десь одною ногою застряли в Радянському Союзі, а другою ногою ми вже там в капіталістичній Європі. Нам з вами треба прийняти рішення. Ми або далі йдемо в капіталізм, тоді немає трудового кодексу, тоді то законодавство, яке працює там. Або повертаємося назад в Радянський Союз і інше. Там нема куди повертатися. Протестувати треба, коли щось прийняли, сіли не згодні. А якщо вони не прийняли? Перспективу протестувати не треба. 72-го року. Хочемо якось розвивати. Але все одно його приймати в діалозі. Він був донесений без підтекстів, без нічого такого.
А для кого підтекст? Як ви для працівника? Ні, для чого нам підтекст? От нам, от, яка мрія у нас, чого? Щоб зробити вам гірше чи що? Щоб ви мені плюнули в обличчя, коли побачите. Краще, але ну, щоб тобі не вийшло для нас, ми лишимося. Коли там щось не то зроблять, так буває. Я ж там підписую. Так ви мені скажете, що щось не то, я не підпишу. Я зараз можу сказати, я вибачаюсь, але от ви теж собі суперечите. Ви кажете, зараз нам погано. Нас це от, то, що зараз нас не влаштовує. Ну, ми нічого не хочемо міняти, а статусу як є, ну тільки другі слухи. Ні, ми не кажемо, що нам погано. Ми йдемо свою роботу, робимо свою роботу добре, ми хочемо добре. Вартість вугілля не витягує економіку. Треба держава має давати дотацію, має давати гроші. Ну держава кожен рік менше і менше заробляє, тому що їй треба дотації сьогодні. Вони завжди постійно були дотаційні. Ми розуміємо, що не дотаційні. Дивіться, тому треба знайти модель. Треба створювати той бізнес, того інвестора сюди притягувати, який буде виробляти продукт з низькою собівартістю і платити нормальні зарплати. Якщо щось не заробляє, то треба продумати щось хороше. А для того, щоб він сюди прийшов, він хлопці, ви класні, я вам построю завод, ну мені, будь ласка, от такі умови. І там правоохоронна система, судова система, трудовий кодекс. Можна як построїти завод, робити паскудні умови праці і закривши шахту, ми нікуди не дінемося, ми підняли на паскудні умови. Ні, ми повинні вас захищати, як держава. Ніхто не дасть. Якщо построїть новий завод, і там будуть набирати працівників, а ви прийдете і вам не сподобається те, що пропонують, то ви туди не підете працювати. Це ж домовленість, я тебе наймаю. Проблема в тому... Ми з цього почали. Ми перебудуйте. Держава. Правильно, держава це як з парковками. Це з парковками. Коли людина не паркується на положеному місці і його забирає евакуатор, то питання, якщо немає парковок, то питання до людей немає. Немає питань, де йому паркуватися. Так і тут. А якщо так і тут така ситуація, якщо вам ми не побудуємо, держава не дасть можливість альтернативи закривати, ніхто нічого не буде. Це ж ми всі розуміємо, ви ж на вулиці. У нас же такі ж самі діти, такого, ну, те ж саме, ми ж так же живемо, як ви, розумієте? Те ж саме болить. Але якщо ми не змінюємо умови, що були інвестиції, якщо ми в Україні не створюємо нові робочі місця, де ж саме, ви що, у мене робочі місця. Я зрозумів вас, Павлович, я вам скажу, ти що в мене читати якісь преми, преми просто в іншій праці. Я бачу. Ви не збільшите об'єми. Ну, я вам кажу, до 3 мільйони. Я ж пішов президент, не тому, що мені весело. Якщо б це було, оця проблема, яка зараз, якщо б вона була, з'явилася за останні декілька місяців, ви ж розумієте, що це, ну, це відбувалося багато років, знищили як професію, так і проблему. Ми хочемо вирулити. Дивіться, хочемо. Поки що немає 100% системи, як це побороти в цій країні, яку рвали стільки років. Просто розривати. Хочемо просто відбувати. Дайте подумати. Не зможемо, точно оберемо інше. Ну, точно. Будемо закривати. Про гроші будемо закривати. Що в нас? А далі прийдемо з планом, як бачу, а ви скажете? Але бачите, вигідно, от кізок буде вугілля, щоб вигідно справи. Тому що є проблеми, ми лічимо, це теж не розумію, ну, у всіх так проблеми. Я розумію, це ситуація, треба зробити. Треба підтримувати. Тоді буде без цього. Ні, просто я думаю. Виносимо просто те, що наболіло, то виносимо просто в масу. Не так, аби казати її розуміти. Дивіться, розумію. Ну, чесно. Розумію, що треба. Виходить. Теж думали, прийшли, що ми зараз тут все усі в галузях на лаві. Складно. Реально складно. Ми приїхали ж не просто так. Приїхали, хочемо вам очі в очі сказати правду. Я лише
Я йому скажу, хай завжди каже вуйня. Ладно, будемо йти. Ми дякуємо вам. Про програму «Повертайся і залишайся», не забудьте. Зробимо все. Ми віримо. Олександр, йому зробимо. Наперед, дякую. 25-го Пане Володимире, ще одне запитання. Будь ласка, зґрунтуйте свою думку стосовно обшуку на 1+1. Що думаєте? Що ми зробимо? Я про це знаю інформацію майже як ви. Я з нових, з новин. Ну, ви трохи більше знаєте, Дмитро Олександрович. Ну, я знаю слідуючу інформацію. Я подзвонив в Службу безпеки України, після того знав, що в одному в кімнаті, там, де гроші, да? Та, в офісі грошей у Дубінського. І йдуть слідчі дії. Заведена кримінальна справа. Була заведена кримінальна справа Служби безпеки України через те, що в державній установі, де режимний об'єкт, це кабінет прем'єр-міністра України, був запис. Записи були комусь передані чи продані, я не знаю, це хай слідство визнає. І потім оприлюднені ці записи були. Тобто історія дуже серйозна через те, що це, як я вам сказав, це режимний об'єкт. Цього не може бути. Це кримінальна, серйозна справа. Тому вони повинні робити обшуки у всіх людей, хто може бути причетний до цього. Це 25, до речі, обшуків в УДО, щоб ви зрозуміли, що відбувалося вчора. 25 обшуків в УДО, обшуки у людей, тому що, на жаль, у грошей обшуки, тому що саме... Наскільки мені відомо, саме з тієї техніки ця інформація, ці записи були завантажені в інтернет. І третє, шукають, хто писав, хто замовив і хто це в інтернет викинув. Тобто я так розумію, що знайшли, хто викинув в інтернет, а обшуки, тому що це кримінальна справа, мені дуже жаль. Я не можу втручатися в їх слідчі дії, це вже перебор. Колеги, дякую вам дуже за запитання. Щасливо. А можна сам? Так. Дякую. Я з тобою чи ні? Володимир Олександрович, скажіть про програму «Повертайся і залишайся». Так, якраз не будемо, будь ласка, все добре, тому що у нас зараз просто по часу вже немає. Для стартапів візьміть щось за вашу, для стартапів. А що, що, про що зараз? Про що треба рік працювати, щоб взяти кредити. 5-7-9? Так. Ні, якщо рік, ні, чекайте, для стартапів, там є, для нових. Давайте я ми перепитаємо, добре? Добре. Алло, пане Андрій! Тільки я з дівчатами. Президент, хлопцем. Алло, можна у вас питання? Можна питання для стартапів? Ні, я фотографуюся з дівчатами. Так. І мене. О, дивися. О, не витримався там. Я сам все. Отопте вже. Так що підтримувати мусите нас. Добре. Потім в ряд не получиться. Як нам дуже мало платить.
Чернораську. Щоб тільки особисто в риса прийшов. Все, добре.